Вже традиційно у Чернівцях на трійці у музеї під відкритим небом проходить молодіжний етнодуховний фестиваль «Обнова Фест», який щороку збирає тисячі українців та гостей із інших країн. Цьогоріч дійство вразило своєю масштабністю, адже присутні мали змогу на власні очі побачити виставки, показ українського одягу з елементами вишивки, виступи панкратіоністів, а також елементи бойового гопака та стародавніх боїв. Охочі мали змогу повчитися азам самооборони та першої медичної допомоги. Розпочався фестиваль із молитви за єдність України. Священики благословили всіх присутніх, а також попросили, аби кожна людина, бодай декілька хвилин, присвячувала молитву за мир в Україні. Відтак гостей обнови привітав голова Чернівецької міської ради Олексій Каспрук. Миру, здоров'я, добра, радості всім нам, Божого благословіння і нехай Господь береже Чернівці. Як відзначив організатор обнови Фест 2015 Мар'ян Лазарук, свято проводиться вже 8-й рік поспіль та збирає тисячі відвідувачів. Мар'ян додає, що цього року фестиваль особливий тим, що приурочений пам'яті митрополита Андрея Шептицького та пам'яті тих героїв України, які полягли під час бойових дій на сході країни. До спонсорства фестивалю приєдналися багато місцевих підприємств. Серед них була і компанія «Лангейт», яка часто долучається до заходів, які цікаві чернівчанам та гостям міста. За словами піар-директора «Лангейт» Ольги Лисак, компанія бере активну участь у різних благодійних проектах. Компанія «Лангейт» сьогодні дійсно виступає спонсором «Обнова Фест». Хочеться сказати, що компанія «Лангейт» одна з небагатьох компаній, яка зароблені кошти витрачає не лише на розвиток, реорганізацію та розширення своєї мережі, на підвищення кваліфікації своїх працівників, але і приймає активну участь в благодійних акціях та різноманітних соціальних проєктах. Нещодавно ми були спонсорами Дня вуличної музики, були інформаційними спонсорами «Кросхіл 2015» і сьогодні прийшли підтримати даний фестиваль. Ольга Лисак каже, що на обнову завітав колектив компанії «Лангейт», якому надзвичайно сподобалось таке масштабне свято. Ми нашою лангейтівською компанією також сьогодні вирішили приєднатися до цього чудового свята. Думаю, що ми надалі будемо спонсорувати та відвідувати такі чудові події, які дійсно є важливими для міста. Ми бачимо, що всім людям, які є тут присутніми, це дуже до вподоби. Найбільше, звичайно, вражає сама атмосфера, тому що ми бачимо, що людям подобається, люди щасливі, дуже багато людей сьогодні відвідує даний захід. І думаю, що до вечора, коли почнеться інтенсивна така музична частина, буде ще більше людей. На заході були присутні навіть гості із інших країн. Ребека народилась у Чернівцях, проте довгий час прожив в Ізраїлі. Дівчина розповідає, що любить це місто, однак подібний фестиваль відвідує вперше. Каже, що найбільше на обнові їй сподобались сильні українські хлопці, які демонстрували свої фізичні навики. Я дуже впечатлена, здесь столько людей, і столько цікавого, і ми ще чекаємо, ми тільки почали. Поэтому я вполне счастлива и рада. Мне очень понравились парни, спортивные парни, накачанные, которые здесь занимаются специальным видом спорта. Также есть здесь показы украинских дизайнеров, которые непременно очень модно, стильно, красиво. Чернівці із нетерпінням чекають наступного року, аби ще раз насолодитися буковинським розмахом «Обнови Фест». Юлія Нікуляк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.